Сьогодні будь-який суб'єкт господарювання потребує фахівця, який володіє мистецтвом управління публічними та корпоративними фінансами. Саме освітня програма першого бакалаврського рівня вищої освіти «Фінанси, банківська справа та страхування» в Національному університеті «Острозька академія» формує навички, які дають можливість відповісти фахівцю на питання, де залучити кошти, як їх використовувати, в яких напрямках інвестувати, як мінімізувати ризики, як оптимізувати витрати. Наші студенти мають можливість паралельно отримати диплом Польського університету імені Яна Длугоша. Мають можливість паралельно поряд із навчанням працювати. Мають можливість паралельно навчатися на заочній формі за іншими спеціальностями. Формують свої практичні навички ведення бізнесу в рамках школи молодіжного підприємництва. Формують м'які навички soft skills, які дають їм можливість вільно комунікувати, вміти себе самопрезентувати, розв'язувати різні рішення у командній грі. Дорогі абітурієнти, не лише ви обираєте Острозьку академію. Острозька академія обирає найуспішніших вас.